Привіт, з вами я, Барбошко Олександр, і продовжую інформувати щодо стану підготовки Євробачення 2017 в Україні. В сьогоднішньому відео ми проінспектуємо аеропорти, вокзали, саме ті місця, які першими будуть зустрічати гостей столиць. Отож, пішли! Прямо зараз я перебуваю в міжнародному аеропорту Бориспіль. Саме з нього починається знайомство багатьох іноземних туристів з Україною. Отож, продемонструю стан головних наших міжнародних воріт. Як і у всіх аеропортах, в Борисполі можна побачити достатньо велику кількість різного роду реклами. На жаль, жодних згадувань про Євробачення я так і не помітив. Тут є фудзони з достатньо хорошим асортиментом. Хороші місця для очікування. І зрозумілі вказівники. По прильоту гості можуть зробити самі важливі речі. Це купити квіти, обміняти валюту і, звичайно, забезпечити себе місцевим зв'язком та інтернетом. Наявність офіційного таксі було новиною навіть для мене. А скажіть, будь ласка, скільки коштує до Києва? Наприклад, там в центр на Хрещатик. Хрещатик, який номер? Номер? 50, наприклад. Приблизна вартість 386 гривень. Угу. По лічильнику 10 гривень кілометр, 50 посадочка. Це я зрозумів. Добре, дякую вам велике. Так як по всьому аеропорту я не побачив жодної вивіски щодо інформації, спробую дізнатись про це щось в інформаційному центрі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є якась інформація про Євробачення? Євробачення немає. Немає нічого, да? Поки що немає. А коли планують, може планує у вас щось бути? Наразі немає. Добре, дякую, я вас зрозумію. Спасибо. Інформація є по локації. Яка то кажете? По локації. По локації. А в роздрукованому вигляді є вона у вас? Закінчився карти, що погано. Друкує, вибачте. Добре, дякую вам. Бачення. How much to Хрещатик 50? Хрещатик 50? Yes. 50. Доллар, євро, гривна. Доллар. Доллар. Сотки? Сотки. Сотки. А це це бас? Трейстейшн. Бас, трейстейшн. No center city. No center city? No. Окей. І так офіційним таксі від аеропорта можна доїхати до Хрещатик 50 за 386 гривень, спеціально перевірив. Оці мужики, які випасають іноземних туристів, вони беруть з них рівно вдвічі дорожчі. 30 доларів, якщо переведемо в гривні, це буде порядка 800 гривень. Звичайно, автобусом, які кожних кілька хвилин від'їжджають від аеропорту, можна доїхати до ЖД вокзалу за 80 гривень. Аеропорт Джуліани значно менший, але він також стильний та сучасний. В Джуліанах я знайшов інформацію про Євробачення, яка розміщена в журналі аеропорту. Тут знаходяться. Як ми побачили, аеропорт Джуліани також працює в штатному режимі. Тут зручні під'їзди, паркінги, кафешки, зони очікування. Проте у вікні для туристів, як і в аеропорту Бориспіль, не було роздатків про Євробачення. З іншої сторони, інформація була в роздатках самого аеропорту. Київ на Євробачення прибудуть не лише іноземні туристи. Звичайно ж, тут буде дуже багато гостей із усієї України. І більшість їх зустріне центральний ЖД вокзал. Традиційно на вокзалах не так приємно, як в аеропортах, але і ціна квитків тут найдешевша. І краще всього гостям, які прибувають до столиці з вокзалу, вибрати подальшим транспортом для пересування метро. Воно буквально тут за кілька метрів. А така картина чекає гостей столиці, якщо вони випадково виберуть подальший транспорт для пересування не метро, а швидкісний трамвай. І так, якщо ви іноземний турист, вас чекають чисті і хороші аеропорти і практично повний сервіс. У випадку, якщо ви приїдете на Євробачення з якогось містечка України, вам доведеться пройти через всі ті тортури,
я не думаю, що когось з України це здивує. Незважаючи на все, я сповнений оптимізму і вже в наступному сюжеті покажу, які зміни відбулися за цей період. З вами був я, Барбошко Олександр. До зустрічі у наступних випусках.